Вас вітає ютуб канал Океан Трейд. Представляємо токарну різьбову державку SER3232P22. Це від турецького виробника Акко. Дана державка використовується на універсальних верстатах та верстатах з ЧПУ для нарізки усіх видів різьб. Основні характеристики: перетин тримача 32 на 32 мм, довжина 170 мм, під різьбової пластини стороною 22 мм. Державка виготовлена з високоякісної інструментальної сталі та вкрита зносостійким нікельованим покриттям. В комплект входить ключ для кріплення пластин. Пластини в комплект не входять. Замовити цей товар та багато інших ви можете на нашому сайті ocean.biz.ua. А ще наші фахівці готові надати вам консультацію та допомогу у виборі оптимального інструменту для вашої роботи за вказаними номерами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.